Шановні колеги, вітаю вас. Ми починаємо наш парламентський круглий стіл всесвітньо відомим норвежським економістом професором Еріком Райнертом. Наш круглий стіл сьогодні називається «Кінець вільного ринку чи нова глобалізація? Як Україні стати успішною?» Насправді я дуже вдячний професору Райнерту. Насправді я дуже вдячний професору Райнерту за те, що він прийняв запрошення Української асоціації Римського клубу, Київського міжнародного економічного форуму, Комітету Верховної Ради з питань промисловості підприємництва, що він в черговий раз в Києві сьогодні з нами. Насправді це дуже особлива подія, в тому числі через особистість самого професора Райнерта. Він не потребує представлення, але все ж таки я хотів би озвучити кілька фактів. Він має ступінь MBA від Гарварду і ступінь PhD Корнеллу. Він працював як економічний дослідник та експерт, вдумайтесь, в понад 50 країнах світу. Він є автором книги «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни залишаються бідними». Ця книга перекладена на понад 20 мов світу, в тому числі вона видана українською мовою. І ця книга визнана Світовою економічною асоціацією як така, що входить до 50 найважливіших книг за останнє сторіччя. Економічна бібліотека професора Райнерта нараховує 50 тисяч книг, які в деталях розкривають економічну історію і економічну політику країн за останні 500 років. І насправді це є безцінний досвід і знання, яких сьогодні потребує Україна. Я також хотів би підкреслити, що дуже важливо, що професор приїхав до нас не як член якоїсь, скажімо, офіційної місії міжнародної організації чи як урядовий радник. Він приїздить як незалежний вчений, і тому його думки, вони є неупередженими, і він може говорити з нами повністю відверто. Я вважаю, що це якраз те, чого сьогодні вкрай потребує Україна. Чому це є сьогодні критично важливим? Ну, по-перше, тому що ми жодним чином не можемо бути задоволені поточним станом нашої економіки, в якому ми знаходимося. Адже ми сьогодні маємо за рівнем ВВП на душу населення лише 21% від того, що має Євросоюз, 14% того, що має американці, і тільки 12% того, що мають норвежці. Батьківщина професора Райнерта. Очевидно, що ми пішли не тим шляхом в нашому розвитку, і нам потрібно шукати нові рецепти і нові рішення. Більш того, якщо ми подивимось з вами авторитетні економічні прогнози, зокрема дослідницького центру The Economist Світового банку, то ми побачимо, що The Economist пророкує Україні, що до 2050 року середній темп зростання реального ВВП для України становитиме, вдумайтесь, 1% річних. Тобто наша економіка в середньому зростатиме на рік на 1% річних. Більш того, до 2050 року прогнозується, що населення України скоротиться до 32 мільйонів осіб. І це не тільки прогноз, до речі, The Economist, це також прогноз і Світового банку. Ці показники, вони є просто шокуючими, які показують, що, по суті, провідні закордонні аналітики, вони вбачають майбутнє України як слабкої периферійної економіки, яка при такому сценарії абсолютно чітко буде лише постачальником сировини, талановитих кадрів і, можливо, ще коштів, зароблених в країні, які будуть вивозитися в офшори. Це абсолютно не той сценарій, який може нас задовільнити, і саме тому ми всіляко сприяємо залученню кращих
кращих митців економічної політики світу, таких як професор Райнерт. І я дуже радий вітати сьогодні професора з нами. І ми побудуємо сьогодні наш круглий стіл наступним чином. Професор зробить свою презентацію. Це буде десь до 40 хвилин, може до години часу. І наступну годину ми з вами присвятимо сесії запитань і відповіді, коли ми зможемо в такому динамічному темпі провести дискусію з професорами, почути відповіді на ті питання, які нас дуже турбують.